Акції з нагоди річниці єднання українців відбулися у багатьох містах держави. На межі Рівненської і Житомирської областей зустрілися сотні людей з українськими знаменами, а в Ужгороді поклали квіти до пам'ятника Кобзареві. Більше про те, як святкували цього разу, бачили мої колеги. Майже 200 людей зійшлися з українськими знаменами на межі Рівненщини і Житомирщини. Колись ці області були роз'єднані між УНР і ЗУНР. Саме тут 30 років тому утворили одну з ланок першого живого ланцюга з Луки. Федір Курмаш був серед організаторів історичної події у 1990 році. Було виготовлено до тисячу великих, маленьких прапорців. Ми вийшли, роздали людям. І весь Корець, траса, яка йшла через Корець, була перекрита блакитно-жовтими прапорами. Ми всі боялися, чи візьмуть прапори, але всі взяли прапори і вийшли. Об'єднали цей день жителів сусідніх областей і вишиваний рушник. Традицію започаткували 2 роки тому майстрині двох регіонів. Щорічно цей рушник крокує від Житомирщини до Рівненщини. І на слідуючий рік він повертається від Рівненщини до Житомирщини. Так щорічно буде переходити цей рушник, поки не всі райони і поки повністю не зашиється рушник. А тоді десь буде він передаватися в музей. У День Соборності та проголошення акту з Луки жителі Ужгорода поклали квіти до пам'ятника Кобзареві, помолилися за Україну, а потім сформували колону зі 100-метровим прапором України. Під звуки оркестру рушили ходою єдності. Прапор України несли діти, священники, військові, медики центральними вулицями міста. А на пішохідному мосту символічно з'єднали 2 береги – річки Уж на знак єдності та соборності України. Прошу вибудовуватися в одиничку, нолик і одиничку. Я стану на цей парапетик. І трохи відкоригую. У Запоріжжі сьогодні провели кілька флешмобів. Один із них влаштували на Майдані Героїв. Кілька десятків людей із державною символікою творили число 101. Саме стільки років минуло від знаменної дати підписання акту з Луки. Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Тоді люди боролися за волю. Гинули. І зараз наші хлопці борються, боронять нашу землю і гинуть, на жаль. Майже 1000 містян під звуки оркестру пройшли колоною з 30-метровим прапором України у Кропивницькому. Військові, представники громадськості, студенти та школярі вирушили з площі Героїв Майдану, де спочатку шанували Героїв Небесної Сотні. Зупинилися біля пам'ятника Шевченку, а фінішували на площі, де височить скульптура Володимира Винниченка. Саме наш земляк Володимир Кирилович Винниченко 22 січня 1919 року поставив підпис під універсалом соборності актом з Луки земель УНР і ЗУНР. Ну і це символічно, бо центральна Україна об'єднує 2 частини України. Тому всіх зі святом і бережемо собори душ своїх, бережемо соборність України і слава Україні. Олена Брінза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал Інтер.